Всім привіт! Я Таяна. Цього року я приймаю участь в національному відборі Євробачення. І я з радістю хочу презентувати вам свою пісню «I love you». When I said I'll always love you, it came right from my chest. Надіюсь, вона вам сподобається. Голосуйте, будь ласка, за мене під номером 7.